З нагоди Всесвітнього дня боротьби зі снідом у спорткомплексі «Олімпія» відбувся волейбольний товариський матч між командами патрульних поліцейських та молоді міста, за яким спостерігали школярі. Детальніше у сюжеті. Сьогодні відзначається Всесвітній день боротьби з ВІЛ-СНІДом, і наразі ми підтримали дружній турнір між управлінням патрульної поліції, працівниками і нашими неповнолітніми представниками активної молоді в підтримку девізу «Життя – це не гра, але я за життя», тому своєчасно треба витрачати свій час на проведення діагностики з виявлення ВІЛ-СНІДу і, звичайно, вже мати доступ до медико-соціальних послуг. Ця акція – підтримка толерантного ставлення до людей, які живуть з ВІЛ-СНІДом. На перегляд гри були запрошені школярі старших класів, яким представники благодійного фонду «Нова сім'я» давали рекомендації, як захистити себе від можливості захворювання вірусом імунодефіциту. Важливо проводити інформаційні кампанії в підтримку до доведення достовірної інформації про шляхи передачі і про те, як ВІЛ не передається, для того, щоб суспільство розуміло, що ВІЛ-інфекція – це така хвороба і захворювання, яке не можна побачити, воно не передається повітрякапельним шляхом, і симптомів, ознак носія ВІЛ-інфекції немає однозначних. Тому кампанії в підтримку пропаганди не тільки здорового способу життя, але пропаганди інформування про ВІЛ-інфекцію є наразі дуже актуальним. Також кожен бажаючий вміє пройти обстеження на ВІЛ-інфекцію у мобільній лабораторії. Клієнти, які на протязі 6 місяців не проходили тестування на ВІЛ-СНІД і мають бажання пройти цю процедуру, якщо в них була ризикована поведінка. Тобто вони приходять, і соціальний працівник повністю всю процедуру пояснює. Це повинна бути чиста поверхня, і в нас є тести, тест-касети, з які соціальний працівник вручає клієнту, клієнт себе тестує, тобто це дві каплі крові, буфера, і за хвилин 10-15 вже знає свій результат тестування. Це йде спочатку з виховання сім'ї, тобто там прививається любов до спорту. Кожен має зробити висновок для себе, чи він хоче займатися спортом, чи він не хоче займатися спортом. Потім вже грає роль трошки, в яку ти школу йдеш навчатися, потім коледж чи університет. Але в першу чергу це залежить від кожного з нас. Кожен з нас робить вибір, чи вести здоровий спосіб життя, чи йти, як би кажуть, на вулицю і займатися тим, що вбиває твоє здоров'я. Микола Швець, Андрій Соколовський, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».